Орбан неочікувано, але факт, приїхав, що привіз, російські меседжі, погляд на ісконно угорські території. А чи можливо дійсно якийсь конструктив, бо Орбан напередодні дав інтерв'ю телеканалу М1, не музичному, своєму, і каже, значить, що він буквально сьогодні побачить всі на шпальтах світових медіа, як Орбан наблизить мир в Україні. Ви вірите в це, пане Олеже? Як буде наближати, яким інструментарієм? Ну, головне, щоб він це вірив, і якщо це дійсно шлях до справедливого миру, ну, я тільки за це порадію, але тоді щось в лісі, як кажуть, у нас щось дуже велике здохне. Тому я вважаю, що основою, і та, що була озвучена, це все-таки оці танці навколо 11 пунктів. Мені здається, що це буде, ну, 100% це буде один із елементів обговорення, тому що українська сторона до цього готувалася. Ми бачили прес-конференцію відповідних наших посадовців, які казали, що ми там розглядаємо, ми аналізуємо, десь ми готові піти на якісь поступки, десь почути, але на кардинальні, які там прописані, які нам неприйнятні 100%, ніхто не піде. Тому місце для діалога є, бажання тепер ми бачимо, з обох боків є, тому подивимося. До речі, от те, що показуєте зараз на цьому на екрані, от цікаво, що ж там було сказано такого Зеленським, що Орбан моментально майже приїхав. З іншого боку, є версія, яку ви теж озвучували, що він привіз цей ганець від Путіна з якимись своїми там баченнями, ну не своїми, а баченнями Путіна. Можливо, це якась там ще чергова формула Путіна, але які формули не попадають, тобто які б формули від Путіна не із регаліс, да, вони всі називаються капітуляція. Тому, ну, послухати можна, але реагувати треба буде відповідним чином. Те, що він приїхав, це, до речі, дуже серйозний сигнал. Так? Кому насамперед? Росії чи нам? Та взагалі, тому що Орбан, якщо не помиляюсь, він навіть останній раз був тут за Януковича. Так, тобто 2015 року він був останній раз, нагадують, можливо, навіть раніше. Тому що сам факт його приїзду – це позитивно. Ну, серйозно. Це те говорить про те, що я завжди Орбана порівнюю з, ну, не порівнюю, називаю політика флюгер-шантажист. Тобто, коли вітер дме в ту сторону, яка для нього невигідна, але вона кон'юнктурна, то він і флюгер. Якщо дме, ну, стосовно України, вигідно для нього, то він шантажує. Цікаво подивитися буде по підсумковій прес-конференції і тим, що далі відбудеться, чи це він зараз флюгером приїхав, тобто вітер подув в ту сторону, яку він не розуміє, йому треба підіграти Європі, показати, що він конструктивний, тому що останні часи він саме в такого рядиться. От з того моменту, коли Угорщина в Євросоюзі фактично почала головувати до 1 січня, і напередодні він був занадто конструктивний, як на мене. Я не беру 11 пунктів, просто ці от його пасажі в бік України були більш-менш помірковані. Тому я з таким, знаєте, з дуже невеликим оптимізмом дивлюся на цей візит, але він непростий, і після нього будуть якісь наслідки. Це дуже важливо. Тим більше, що знову же головування і наш шлях в Євросоюз, Угорщина то обіцяла максимально зробити неприйнятним, то навпаки сказала, що перешкоджати не буде, от у нас є 11 пунктів, давайте їх там все, і буде все нормально. Ну, якщо проаналізувати, я думаю, у вас в студії неодноразово їх аналізували, то це не все нормально. З іншого боку, я чому так більш-менш вже спокійно ставлюся до Орбана, тому що для України це зрозумілий політик. Це зрозумілий політик своїми амбіціями і своїми слабкими сторонами. Це той політик, який вміє гнути свою лінію, але й вміє прогинатися, коли його прогинають. Тому подивимося, в якому стані він приїхав. Це як кубік Рубік. Він складеться буквально там за декілька хвилин після підсумкової прес-конференції або по завершенню візиту. Ми зрозуміємо, звідки дув вітер і в яку сторону.
А пане Олеже, але все ж таки, а чим його можна нагинати? Ну бо хто його знає? Може, оці 11 кроків, які вони кажуть, ну це ж не прям так, якийсь шантаж. Та це так, ну рекомендації, їх не треба читати дослівно, їх можна обговорювати. А якщо вони будуть наполягати на тому, можливо, і не публічно, звісно, що це обов'язково до виконання або ні, будемо вставляти палки в колеса. Півроку головування зараз, потім блокування можливе, як ми неодноразово бачили. Чим треба бити у відповідь, скажімо так? Бити – це дуже гарне слово, але ж ми культурні люди, ми будемо переконувати. Але мені дуже не подобається, що політики останнім часом на кшталт там, Путіна, Орбана, там, того ж Китаю, спілкуються з нами мовою ультиматумів. Мова ультиматумів, вона для однієї з сторін завжди неприйнятна, якщо вона готова до опору. А ми готові до опору. Тому Орбана треба бити, як в українському прислів'ї, разом. Це не батько, зрозуміло, але дядько такий дебелий, тому треба його бити разом з Євросоюзом. А у них, як ви бачили неодноразово, і наші глядачі бачили, знаходились важелі, де пряник, де кава, де бокал шампанського, де якийсь прочухан в коридорі. Так? І він, от я про що казав, що він гнучкий, в гарному сенсі цього слова. Коли його от заганяють якісь або політичні рамки, коли він бачить, що, от, наприклад, позиція перед тим, як відкривалися перемовини з Україною, якщо він буде один ставити ногу в двері, да, а консенсус вже є не ставити, то він буде виглядати, ну, так собі. Тому він тут продемонстрував себе конструктивним. Пізніше 11 пунктів, да, оцих ультиматум по великому рахунку, тому що там ну, досить такі категоричні моменти, які десь там а-ля з Австро-Угорської імперії прилітають якісь оці флюїди. Да, але ж де та імперія, і де Орбан, і де та Угорщина зараз, якщо подивитися, так, в геополітичному сенсі. Тому я думаю, як має бути? Ми маємо демонструвати конструктивну позицію. На кшталт, як оце на відео було, що президент спілкується з прем'єром, тобто це про готовність до діалогу, але коли будуть виникати якісь труднощі, ми маємо апелювати до наших європейських колег. Дивіться, ми все зробили, а він продовжує впиратися, як баранчик. То треба щось зробити? Давайте або його на каву виведіть, або ще щось зробіть. І таким крок за кроком, я думаю, ми зможемо владнати з ними свою позицію. Мене більше страшать ті підводні камені, про які ми не знаємо на шляху до вступу в ЄС, да? Тому що вони обов'язково з'являться. А тут ми бачимо, тут такий ріф стоїть, ми його знаємо, де він починається, де закінчується, і знаємо, як його обходити. Тому так, він є неприємний елемент, але не такий, який може фактично зірвати наші плани повністю. Тому що він продемонстрував те, що коли на нього тиснуть, він все-таки піддається цьому тиску. Якщо це роблять потужні держави на кшталт Німеччини або Італії. Ну та, оце такий із свого роду напівшантажистом, скажімо так, лише ось такі методи і мають працювати. Сі Цзіньпінь приїхав до Казахстану, а також відвідає Таджикистан. Все це відбувається в рамках засідань ШОС і поговорить там з російським диктатором Путіним. Видається мені, що це одне з найважливіших, що там має відбутися. А як ви думаєте, Путін знову щось проситиме, чи навпаки Сі Цзіньпінь Путіну буде казати ай-яй-яй, не можна знову ядеркою, наприклад, потрухувати, не можна в Кімчинина випрошувати війська, не можна хуситів хотіти озброювати ракетами, чи про що можуть говорити ці двоє? Ну, не ці, які ми зараз показуємо, а Сі Цзіньпін і Путін, але й ці, в принципі, теж. Ну, я думаю, для такої розмови достатньо було підняти слухалку, набрати і сказати. Якщо б це було бажання, сказати фу, сидіть, да? Мабуть, такого не буде. Наче в них цей діалог конструктивний, але на фоні того, де представник Китаю, лідер Китаю їздить, з ким спілкується, це показує про те, що це його вотчина. Він спілкується, оці візити, зрозуміло, що вони в рамках діяльності організації, але все одно ці обидві, та центральний схід, да, він все одно дивиться на Китай, заглядаємо в рота і все далі від Москви. Да? Тому це теж дуже важливий такий момент, що очільник Китаю буде своїми васалами говорити. Причому вас
рівно на одному рівні будуть стояти. Якщо раніше це був там Путін міг би стояти десь ближче, там справа чи зліва, де у них в Китаї там прийнято, а так буде стояти в шеренгу, ну умовно, перед ним і будуть кланятися, ручку тягнути. А ну до того, щоб черевики цілувати, щоб не дійшло у Путіна, ну але може й до цього дойде з часом. Я думаю, що український кейс буде обговорюватися, і знову ж будуть, мабуть, лежить якийсь черговий на мирний план. Оце мене не страшить. Я просто думаю, що знову буде Китай розповідати про те, як треба родину любити. Ну я дуже скептично ставлюсь до плану Китаю. Зрозуміло, що іноземна преса пише, що тільки дві країни можуть впливати на Росію і на бути гарантами, наприклад, встановлення справедливого миру – це Сполучені Штати і Китай. Але якщо Сполученим Штатам ще якось можна в цьому сенсі надати там роль посередника, тому що вони все-таки хочуть цього миру, то Китай, я не впевнений, що хоче справедливого миру. Він хоче миру, який дозволить залишитися Росії з обличчя. Хоч і ботокс ним, але залишитися. Тому я думаю, що від цієї зустрічі в Україні нічого гарного не буде. А я теж думаю, який мир? Мало того, що Китай не приїхав на саміт миру за українською формулою до Швейцарії. Мало того, що Китай якісь дивні розмиті умови висуває, де немає нічого конкретного щодо припинення війни, яку розв'язав Путін. А щось змінилося кардинально, що вони можуть якісь нові мирні ініціативи просувати, чи що? Я щось не помітила, наприклад. Я думаю, що Путін, він же ж це останнім часом емісарів розкидає куди завгодно, розповідає, що треба віддати вже не всі області, а тільки дві, а одну взяти під контроль, маю на увазі окупований Крим, подвійний контроль. І далі там позаблоковий статус України, маленьке військо мирного часу, як вони там десь писали в своєму черговому цьому вкиді. Може це вкид і ПСО російське таке, просто вивчають, наскільки Захід і ми можемо реагувати на ці хотілки. Але вони всі ж виглядають дуже чітко і зрозуміло. Там треба зверху ліцем червоним писати капітуляція. Да? Капітуляція нам не підходить. Зрозуміло, що у нас дуже непроста ситуація, але нам своє робити. А от Китай все-таки довів своїми діями, прямими, непрямими, що він все-таки союзник. Або, скажімо так, союзник – це той, що воює, а партнер – це той, що допомагає. Ну, скоріше, партнер Росії, ніж цивілізованого світу. Оці всі спілкування лідерів Заходу з очільником Китаю, як на мене, вони вода в пісок. Ви думаєте, да? Але ну та бо але з однієї сторони Сі Цзіньпіню ж вигідна торгівля з ними, бо щось, якби він там не думав, причому я думаю, що сам Сі Цзіньпін не думає, явно не конкурент потужним західним. Я б на місці лідера Китаю накрутив би вухо Лукашенка, щоб привезти його і туди накрутити дуже сильно вухо за те, що він трясе ядерною цією своєю вавкою, що вони можуть начебто вдарити ядерною зброєю. З яких тих бухти-барахти? Хто ти такий в ядерному клубі, має сказати Сі Цзіньпінь? Або має сказати Путіну, скажи, усмиріть свого цього песика. Песика, бо він щось він оце тягне не те, що треба. Ну так не можна. Насправді я не знаю, чому в світі так спокійно сприйняли це. Можливо, я так, знаєте, там як цивільна людина багато чого не знаю, але фактично, ну зрозуміло, юридично ні, а фактично Білорусь стала або стане, ну тут невідомо, є в неї ця ядерна зброя чи нова, ну допускаємо, що є на її території ядерною державою. Ну да, там хай навіть кнопка не в нього, але воно ж там дислоковано. Ну і на загал ми не знаємо, що кому в голову може там прийти. Якщо зброя дійсно є, про це говорили моніторингові пабліки, дай білоруський гаюн про те, що там переміщалося, це насправді небезпечно. Це біля кордонів НАТО теж. Ну так, і тим більше, що знову ж таки, це лідер держави, так не визнаний. Так він прийшов до влади, продовжив свою владу приблизно так, як Путін. Вони в цьому молодці, вони не паряться. Бачите, там Байден з Трампом чубаряться, а ці ні, вони знають вже там за рік, за два, скільки людей за них проголосує, де вони будуть святкувати перемогу. Да? Тому я вважаю, що ядерний клуб якось так, знаєте, дивиться на поведінку Лукашенка так скрізь, як на дурачка. Знаєте, я вчора з білоруським каналом спілкувався, вони кажуть, що в принципі це його нормальна поведінка, і вони до неї звикли, але ж я кажу, що за кожним дурачком є якась халепа завжди. І тут, ну, якщо не Лукашенко, то Путіну треба вуха накрутити, тому що ти розкидаєш ядерною зброєю?
Ну серйозно, от що ти робиш? Якщо розумієте, чому мені не зрозуміла позиція світу, тому що те, що зараз відбувається, воно говорить всім державам наступне. Я маю на увазі Україна і ядерний кейс. Що дивіться, якщо на когось нападе велика держава безпосередньо, ну скажімо так, ядерна, да, он буде обеспокоєна. Червоний хрест буде їхати сліпими очима, а ОБСЄ відреагує на це через 10 років і так далі, і так далі, і так далі. А якщо у тебе буде ядерна зброя, на тебе ніхто не нападе. От ви розумієте, в що це грається зараз з світ? І ядерний клуб, він же ж чому називається ядерним? Тому що він не хоче розширюватись. Так. Вони от є, і, а тут виходить, що, дивіться, отак може умовно якійсь країні, там, ну Сполучені Штати можуть Україні так передати. Ну чому б ні? Ну зрозуміло, що це не станеться ніколи. Або як країна, там Північна Корея передасть там ще комусь, якійсь ще країні. Ну, гіпотетично. Ну так, це тоді розв'язує руки іншим диктаторам і робить це повадним, як то кажуть. Пане Олеже, ну ми будемо сподіватися, що не тільки ми ці загрози розуміємо, бо я теж цивільна людина, звісно, але те, що вони коять і те, що вони масштабують свою агресію, хочуть її просувати і далі, передаючи один одному зброї, невідомо ще які ядерні розробки Путін КНДР Кім Чен Іну дійсно передає. Це має бути світ до цього пильно за цим стежити і реагувати, я думаю. Я вам сьогодні кажу дуже дякую. На жаль, час нашого ефіру вичерпується, але завжди раді вас бачити. Сподіваюся на якомога швидшу зустріч знову. Спасибі вам. До побачення. Олег Лісний, політолог, прекрасний був разом із нами. Ірина Узлова була я із ним, друзі.